В Україні змінився перелік територій, на яких велись бойові дії. Оновлений список опублікували в Мінінтеграції. Зокрема, з січня 2024 року через збільшення інтенсивності російських обстрілів до зони бойових дій віднесли Есманську та Шалегінську селищні територіальні громади. З початку березня статус зони можливих бойових дій надали місту Суми. Ще дві громади – Великописарівська та Середина-Будська – з 20 березня віднесені до територій активних бойових дій.